В ефірі інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. 9 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них 4 дівчинки та 5 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Найменша вага новонародженого – 3 кілограми 200 грамів, найбільша – 3 кілограми 900 грам. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та одного водія у стані алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у обласному центрі в ніч проти 14 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 39 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 48 викликів. За ніч сталося 4 ДТП без потерпілих. У Хмельницькому до 30 листопада рух за 4 тролейбусними маршрутами скасовано. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, рух за тролейбусними маршрутами відсутній з 8.00 до 17.00 у зв'язку з проведенням робіт із омолодження дерев на Староконстантинівському шосе на ділянці від вулиці Зарічанської до проспекту Миру. Через це знеструмлено та частково демонтовано контактну мережу. На період виконання робіт тролейбусами маршруту номер 17 здійснює об'їзд вулицею Степана Бандери. Рух тролейбусів за маршрутами номер 1, 1А, 3 та 10 скасовано. Також змінено рух автобусів номер 22, 24А, 30, 32, 46А та 47. Перша інформація, яку розмістили на порталі пошуку волонтерів у Хмельницькому, стосується Різдвяного ярмарку. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, на сайті Ліга волонтерів, це, власне, і є портал пошуку, заповнили заяву, що потрібно 10 добровольців, які зможуть роздати листівки-запрошення на ярмарок у різних мікрорайонах міста. Це буде кілька місць, тобто це все буде вирішувати в залежності від кількості заявок, які залишаться на сайті, але ми плануємо, тобто, місця найбільших людських потоків. Тобто це центральна частина міста, це такі, як, наприклад, філармонія в мікрорайоні, можливо, виставки, там ще інші там частини міста, тобто де великий потік людей. Нагадаю, що 8 листопада презентували перший в Україні міський портал волонтерів. Ця онлайн-платформа розрахована поки що тільки для хмельничан, розповідає співініціатор проекту «Ліга волонтерів» Олег Черненко. Це пілотний проект, тому що, по-перше, коли запускається будь-який сайт, будь-яка така платформа, потрібно її протестувати, подивитися, що не так, що можливо змінити, як покращити умови, щоб простіше було як знаходити волонтерів, так і безпосередньо працювати на самому сайті. Ну і зараз ми подивимось, що варто змінити. Ну, поки що, от я знаю, що вже от станом на зараз зареєстровано 10 волонтерів на ярмарку. І, ну, відповідно, побачимо, що це працює в місті. Це була остання інформація випуску. Побачимось.